Вислів «на інших подивитися і себе показати» є дуже актуальним сьогодні, особливо коли мова йде про міжнародну співпрацю у галузі освіти. 18-річну практику спілкування з іноземними студентами та викладачами має Полтава і, зокрема, Полтавський інститут економіки і права. Сьогодні 9 студентів і 2 викладачів зі Сполучених Штатів Америки переймають досвід у полтавських студентів. Про плідну співпрацю у царині освіти ми й будемо сьогодні говорити. Ви дивитесь ток-шоу «Відверто про». Вітаю вас! І перш ніж розпочати нашу сьогоднішню дискусію, я із задоволенням представляю вам гостей нашої студії. Майкл Стерджен, викладач Лі університету і керівник цьогорічної програми обміну. Енді Хіггенбосем, викладач Лі університету і 10 років організатор програми обміну студентів. І Юлія Олександрівна Сирота, завідувач кафедри перекладу та іноземних мов Полтавського інституту економіки і права, кандидат філологічних наук. У нас сьогодні у студії присутня іще Людмила Всеволодівна Данилюк, кандидат філологічних наук, доцент кафедри англійської філології Полтавського національного педагогічного університету. І спочатку, напевне, буде перше запитання саме до вас, тому що ви стояли у витоків, точніше, розпочинали все, що ми сьогодні маємо. 18 років тому вперше ви започаткували програму, внесли таку ідею обміну студентів. Як все починалося і як вистачило тоді сміливості одразу після розвалу Радянського Союзу піти на такий важливий крок, ну як на мене? Можливо, це було щасливий випадок. В 1992 році я в Київському лінгвістичному університеті, тоді це ІНЯЗ, який я закінчувала, познайомилася з двома американцями, Кліфом Шиммелсом і Мері Шиммелс, його жінкою, які в той час цілий рік уже майже працювали в цьому університеті. І мене попросили взяти їх до Полтави, показати Полтаву, тому що в Києві вони весь вже вивчили. Це були дуже цікаві люди. Він був письменник і кандидат педагогічних наук. В перший же рік, коли тільки Україна стала самостійною, він приїхав в Київ, пішов в міністерство і запропонував свої послуги як освітянин, щоб допомогти вивчати англійську мову українцям. Ну і коли вони приїхали в Полтаву в березні, потім в травні цього 92-го року, це другий рік був, їм дуже сподобалося нас, і тоді ми домовилися, що будемо розпочинати цю програму. Так що, по суті, ініціатива Кліфа Шиммелса і педуніверситет тоді перший був, мабуть, в Полтаві, і ледве не перший в Україні, хто мав таку програму, яка от вже 18 років в педуніверситеті продовжується. Зараз естафета, звичайно, передана, вже давно розширені масштаби співробітництва. В принципі, Лі університет таку настрій веде, щоб чим більше вузів охоплювати. Тому Інститут економіки і права вже теж з 2000 року, вже 8 років, 10-й рік оце вже. І якщо подивитися на ситуацію в цілому, то Полтаву люблять найбільше, напевно, і наші університети, чи ні? Чи думка хибна? Чи по всій Україні ця практика розповсюджена? Коли Кліф Шиммелс, він починав, на жаль, його вже нема з нами 8 років, то він хотів чим більше допомогти всій Україні. По всім педуніверситетам, тоді під педінститутам він їздив зі своїми студентами, але обрав як базовий вуз наш педагогічний, полтавський, для того, щоб бачити результати. Ми так домовилися, щоб так видніше буде результати вашої праці. І ми дуже-дуже вдячні Лі університету, ректорату, адміністрації за те, що вони дали можливість нам, викладачам англійської мови особливо, тоді дуже потрібно було, практика, вперше практика, і побачити один одного, спілкуватися для того, щоб зрозуміти краще. Не тільки для вивчення мови, для розуміння людей і вміння спілкуватися з іноземцями. Добре, це не дякую. так просто. Добре, дякую. Кажіть мені, будь ласка, ви задоволені знанням англійської мови нашими студентами? Yes, very much. Very impressed. Yes.
Да, я очень доволен и то, как они говорят на английском. От така практика обміну студентами, вона є корисною, тому що нам, безумовно, є чому повчитися у вас. А чи ви чомусь у нас навчаєтесь? It's useful for us in many ways. Yes, Эта программа помогает нашим студентам, студентам из Америки, выучить какую-нибудь другую культуру, посетить другую страну, и для них это очень интересно. And some degrees of language as well. Ви вже сьогодні знаєте, що Україна знаходиться територіально в Центральній Європі, а не є частиною Австралії, як раніше думали американці? Yes, very much. They know and understand. Да, сейчас они это уже понимают и видят своими собственными глазами. Ваші враження від Полтави? От цього року ви привезли нових студентів, наскільки я розумію. Були такі моменти, от я багато чула про зараз цих студентів, які приїхали в плані, наприклад, побуту. Де ще були такі дивні речі простежувалися? Ви сьогодні вже розумієте, наскільки ми цивілізована країна? First, yes, we understand your civilized country. Да, мы это прекрасно понимаем. Second, our Также я хочу добавить, что Полтава является одним из самых красивейших городов из всех украинских городов, которые я посещал, и также очень люди здесь хорошие, то есть людей очень сильно хочется отметить. Юлія Олександрівна, до вас питання. Інститут економіки права 8 років знаходиться у цій програмі обміну студентами. Кожного року студенти різні. От якщо простежити, взяти той перший рік, коли вони вперше приїхали в Україну і до Полтави, зокрема, і сьогоднішні студенти, вони чимось відрізняються? Чи, знову ж таки, існує багато якихось таких моментів, які інколи вражають, скажімо так, якщо повертаючись навіть до тих побутових моментів, які сьогодні ми спостерігаємо? Так, звісно, я спостерігаю зміни. І хочу сказати, що 8 років тому я сама ще була студенткою. І тоді, коли вони перші приїхали, ви знаєте, був дуже великий бар'єр. Я вважаю, що на сьогодні ми в плані вміння налагоджувати комунікацію дуже продвинулися. Тому що тоді не тільки, і Людмила Сина, я думаю, підтвердить, не тільки студенти, але й викладачі часом боялися підійти до американського студента чи викладача, просто заговорити. А зараз, звісно, ситуація набагато змінилася, що дуже радує. І радує те, що студенти американські, наші студенти українські знаходять спільну мову, знаходять спільні інтереси. І після того, як уже американські студенти від'їжджають назад до Америки, вони продовжують спілкуватися. З допомогою інтернету, з допомогою різних технологій. І в цьому плані така комунікація дозволяє їм також розвиватися. Я особисто позаминулого року, вже працюючи викладачем, також виявила бажання бути, як ми говоримо, хостом, тобто приймати в себе вдома, в родині студентку. Я отримала величезний запас знань, в першу чергу, звісно, що це йде поліпшення, покращення англійської мови, і в цьому плані наші студенти Інституту економіки права багато виграють, адже ми готуємо майбутніх перекладачів, і ніде такого в Полтаві поки що немає, тому що це дійсно великий шанс розвинути свої знання. І, по-друге, звісно, що це можливість познайомитися з людьми з іншого континенту. І коли ти з ними знайомишся, ти бачиш, що вони такі самі люди, як ми, з тими ж самими проблемами, з тими ж самими радощами, сумом і так далі.